made for you. But you see, a woman makes a better man. You such a fool to hold. Но секса у нас секса у нас нет. А у наші часи секс є. 66% українських підлітків шукають і знаходять інформацію про секс в інтернеті. За даними опитування Інституту соціальної і політичної психології Академії педагогічних наук України, середній вік початку статевого життя починається у 15,5 років. Як результат, у нас один із найвищих показників підліткової вагітності у Європі. Поговорила з донькою про секс, дізналася багато чого нового. Цей анекдот як найкраще характеризує сучасні реалії. Правда, говорити з дітьми про секс треба, ми це розуміємо. Але не дуже добре розуміємо, що саме розповідати і коли починати говорити. Капуста, лелеки, купівля дітей в магазині – усе це вже давно не актуально. Тим часом нав'язлива інформація атакує з усіх боків. Фільми, кліпи, реклама по телебаченню та в інтернеті. Оголеними тілами нині вже нікого не здивуєш. У таких умовах ще складніше формувати у підлітків правильну, адекватну сексуальну культуру. А сьогодні у студії разом із Оленою, Каріною, архієпископом Полтавським і Кременчуцьким Федором та пані Наталією спробуємо розібратися і поговорити, що таке сексуальна культура і як правильно виховувати нашу молодь. Сучасні молодші школярі добре знають слово «секс» і те, що воно означає. За статистикою, лише 5 міських мам і татусів не вважають за потрібне говорити з дітьми на цю тему. Усі інші наполягають на тому, що говорити треба. Тож як допомогти дитині дізнатися про важливий аспект її життя – сексуальність? Як захистити її від неправильної інформації? Як, зрештою, налагодити з нею щирі, добрі стосунки, щоб вона зверталася саме до вас? Як допомогти їй вирости здоровою і правильно сприймати світ і себе у цьому світі? Я рада вітати усіх наших гостей. Сьогодні тема серйозна, тема актуальна. Почнемо з Олени. У вас 5 дітей, ви прям мама-рекордсменка в наші часи. Скажіть, будь ласка, чи планували ви, що у вас їх буде так багато? Ні. Я планувала вийти замуж 28 років і родити одного дитинка. Коли народили першого? Первого я родила 19 років. Потім у 21 рік так вийшло. Узнала, что я жду второго ребенка. Мы обрадовались, естественно. Мы думали, что будет девочка. Получился мальчик. Потом со временем еще раз оказалось, что у меня еще... Нет, сначала сказали, что у меня холецистит. Долго лечили, оказался еще один мальчик. Потом муж очень хотел дочку, у нас появилась дочка. Ну вот совсем недавно у нас... Почти 2 роки назад появился еще один мальчик. У нас сейчас 4 сыночка и дочка. Тобто все ваши дети бажані, да. Вы их всех однаково любите. Да. И вважаєте, что если Бог послал дитину, значит, ее обов'язково треба залишати, виховувати, не дивлячись на те, які складні умови. Найстаршому сину 18 років, да. Да, з'ясували ми вже до ефіру. Піднімаєте з ним цю тему? Можливо, показували йому засоби контрацепції? Зараз вже ні, подимала я цю тему, коли йому було 13 років. Ну, він сказав, мам, я в курсі. Отак, прямо як моя мама. Я в курсі. Второму сину було 11, він похихикав немножко, підводив очі, я поняла, що він теж в курсі. Поэтому, ну, как бы это... Зараз дуже-дуже природне і зрозуміло. Да, на той момент було, как бы, как раз тоже були різні передачі, я посмотрела передачу о том, що дуже многие взрослые не вміють пользоваться презервативом. І на той момент йому було 13, ну, одному 13, другому 11, я объяснила, що вообще, ну, как... Правильно, как вообще да, должны быть муж с женой заниматься, это первый раз. Ну, до 18 лет вообще это для здоровья не очень полезно, что нужно. Но на всякий случай, чтобы они были в курсе, я им показала, как взяла презерватив, банан, и показала, чтобы они хотя бы это умели, потому что
Розказала їм про різні болезні, які можуть случитися. Дякую. Бувають. За відповідь повернемося ще обов'язково до вас. Каріна, ти за освітою ще й психолог, тому дуже добре знаєш особливості вікові, фізіологічні, психологічні дітей. У тебе дві донечки, так. Маленькі ще донечки. Чи піднімала вже ти з ними цю тему? Ну, для мене тема сексу, вона з дітьми починається з того, що у дітей виникають питання, де вони з'явилися, як вони з'являються, як з'являються дітки. Окрім того, так, з усіх боків є маса інформації, в тому числі там в магазинах на поличках засоби контрацепції. В мене вдома також є засоби контрацепції, і старша донька вже запитувала, що це таке, навіщо це. Скільки років старшій доньці? Старші доньки зараз 4 роки, але вперше питаннями, звідки беруться діти, ми задавались там в 2 роки, в цей час я завагітніла другою дитиною, і це дуже простими словами про це говорила. Звичайно, про те, що там дитинка з'являється у мами в животику, з батькової клітинки. На той момент їй було цього абсолютно досить, чи не виникали питання, як вона туди потрапляє. Більш детально їй ще немає необхідності. Там є зараз і певні картинки, книжки дитячого рівня, які можна показати, і за допомогою яких дитина розуміє, в принципі, де розвивається малюк, як виглядають ці клітинки. Простою доступною мовою написано, і це мама може прочитати, якщо вона не здатна сама пояснити дитині, то вона може просто прочитати, там дещо додати, але дуже-дуже делікатно. Стосовно тих самих презервативів, я сказала, що це такий засіб захисту для чоловіків, який важливий і для них, і для жінок. Якщо дорослі люди не готові до вагітності, то вони можуть його використовувати. В неї ще не було запитань конкретних. Звичайно, що я не пояснювала якісь такі пікантні деталі і особливості. Але мені видається, що і як психологу, і як мамі, що сексуальне виховання, воно починається якраз от в цьому віці, коли ми пояснюємо дітям, звідки вони беруться, що вони беруться з кохання, так, і що це кохання має фізіологічний аспект. Але точно, коли я говорю з нею про це і коли буду розмовляти далі, то в мене є така установка про те, що я маю говорити, що це не лише свобода, але це і відповідальність. Дякую, ще будемо теж про це говорити. Владико, питання до вас. Українці ментально з давніх давен дотримувалися після шлюбного вступання у близькі стосунки. Всі про це знають. Як от із цим зараз? Враховуючи те, що купа інформації, купа оголених тіл, ми щойно бачили із нашої затравки, те, що відкрита реклама чіпсів, кока-коли, будь-чого, навіть не тих же контрацепцивів, має під собою якісь еротичні підтексти, і на це ведуться, і це збирає перегляди. Як от з цим зараз? Ви знаєте, це вже така етична площина, і тут, мабуть, мають бути якось врегульовано законодавчо. Наше суспільство в давнину було цнотливе, і воно виховувало в жінок цнотливість. Навіть коли весілля відбувається, то дівчина одягається в білий одяг. Це якби свідчить про чистоту, що вона цнотлива і незаймана. І це в суспільстві нашому береглося. Зараз це все зруйновано, поломано і продукуються абсолютно інші цінності. І взагалі немає ніяких правил. Да? Ми назвали громадянським шлюбом спільне співжиття молодих людей. Тобто прикрили, в принципі, якимось таким нормальним терміном це, але за цим стоїть не дуже правильні речі. Тому, якщо говорити там про сексуальне виховання, то тут важливо, і церква на цьому наголошує, не перейти етичну межу і не перетворити це на ще більше розбещення дітей, молоді, а навпаки допомогти їм зрозуміти, а тоді вже не будуть робити вибір в своєму житті, як їм жити, як їм робити. Але їм треба давати альтернативу, як правильно, як Бог заклав, має бути шлюб, до шлюбу має бути чистота, тоді люди можуть себе пізнати. Тобто, якщо немає тілесних стосунків, людина може пізнати душу один одного. Якщо включаються тілесні стосунки, виключаються інші рецептори в людей, сім'я руйнується все одно, вони думають, що так вони пізнають один одного. Нічого подібного. Тобто, є закони Божі, які Бог заклав, творячи людину. Їх просто треба сьогодні не відкидати, як це робить модерне суспільство, а брати на озброєння, використовувати в сучасних умовах. Дякую за відповідь. Теж будемо про це говорити обов'язково. Під час підготовки до прямого ефіру ми поставили декілька питань вихованцям студії разом. Вони відверто з нами ділилися. Увага на екран.
Ну, це коли чоловік і жінка збираються. І що? Ну і що? І що? Ну, і отримують якесь задоволення. Це коли людина і інша людина, і бажана різних полових статей займаються любов'ю. Ну, я думаю, що секс – це найвищий вияв довіри між людьми. Це коли закохані дорослі люди отримують задоволення. Вони діляться часточками себе. Одного разу приїжджали до нас люди з організації, проводили бесіду на цю тему. Перше я дізналася це від мами. У вас в сім'ї говорять про це відверто? Мама пояснює вам, що це таке? Ну, ні. Не помню. Ми можемо з мамою поговорити про це, я можу не боятися задати їй питання про секс. Ще плюс по біології пройдена вона вже. А, мабуть, скоріше від друзів. Ну, інколи проскакують такі якісь про це розмови. Вони, можна так сказати, виражаються некультурно, ну. Це не в школі відбувається, а десь поза школою. Дуже голосно про це говорили тільки до 4 класу, так як це було, ну, заборонено. Пошуткують різні пошлі шутки. Рано ще. Навіть по телевізору зараз по деяких каналах буває, що показують, діти маленькі дивляться. А так, якби в інтернеті, звісно, теж реклама, там, де чисто заходиш по другій силці, а воно тебе викидає куди-то, знаєте, там буває. Не дивлюсь такі фільми, я більше люблю бойовики. Багато на різних сайтах це показують, але я, ну, на це не звертаю уваги. Якщо підлітки направлено це шукають, щоб почитати щось, щоб дізнатися більше, напевно, вони ще дізнаються те, що їм потрібно. Звичайно, у майбутньому ця тема буде підніматися, але зараз у мене купа інших справ, тому я зосереджую увагу на спорті, на навчанні. Завжди між дитиною і батьком або матір'ю повинна бути повна довіра. Звісно, до мами, адже мама – це твій друг, який не буде з тебе сміятися, буде завжди тобі, ну, допоможе. Тож лише від тебе залежить, якою буде твоя сексуальна культура. Став правильні питання та не лінуйся шукати на них відповіді, адже ти молодий. За даними сайту supermg.com, щоденно у світі відбувається близько 100 мільйонів статевих актів. Приблизно 900 тисяч із них закінчується зачаттям, і 10% з цих вагітностей перериваються. Всесвітня організація охорони здоров'я вказує на те, що щорічна кількість хірургічних абортів у світі перевищує 55 мільйонів. А це означає, що на кожні 1000 новонароджених дітей припадає 400-500 абортів. В Україні щорічно робиться 200-250 тисяч абортів. Статистика невтішна, і на думку більшості лікарів, причина основна цього – це недостатнє сексуальне виховання та культура підростаючого покоління. Ви тільки вдумайтеся у ці цифри – 200-250 тисяч абортів, подивіться. Здавалося б, просто статистика, але якщо замислитися, це просто вражає. І питання до пані Наталії. Ви лікар. Розкажіть, будь ласка, з якими питаннями найчастіше звертаються до вас пацієнти? Ну, пацієнти, ми говоримо о подростках, тому що наша клініка «Дружня до молоді» – це відділення дитячої міської лікарні, яке працює саме в плані формування у подростків правильного відношення до своєму здоров'ю, в частності, до репродуктивному здоров'ю, тобто саме те, що стосується контрацепції, абортів. И поэтому, да, к нам обращаются подростки с этими проблемами, но, вы знаете, мы не можем отметить, что это большое количество подростков, нуждающихся уже в вопросе решения аборта или делать аборт, или оставлять ребенка. Это, в общем-то, за нашу более чем десятилетнюю практику единичные случаи. То есть я хочу отметить, что все-таки наши подростки нашего города, у них нету еще острой этой проблемы. И поэтому мы больше проводим именно обучающие семинары, беседы, где рассказываем
даем эту информацию, которую они обязательно должны уже получать в возрасте 14-15 лет, должны иметь понимание того, что есть незапланированная беременность, что есть такие понятия, как контрацепция, какой вред аборт наносит организму. И я думаю, что то, что они получают эту информацию, и не только от нас, конечно, многие организации сейчас с этим работают, эти вопросы поднимаются, это приводит к тому, что, в общем-то, уровень абортов среди несовершеннолетних девочек в городе достаточно низкий. Низкий. Поэтому этой проблемы остро не стоит. Угу. Но, тем не менее, это не дает права расслабляться, угу. И я думаю, что мы должны продолжать обязательно эту работу. И, в общем-то, информированность – это основное, что может защитить подростка от неправильных, необдуманных действий и последствий. Ми знаємо, що підлітки звертаються до вас анонімно. Чи буває таке, що ви для їхнього ж блага розповідаєте потім про це батькам, якось їх інформуєте? Звісно. В общем-то, відділення і працює іменно відкривалося як можливість звернутися к нам анонімно. В общем-то, конфіденціально, но и возможность анонимного обращения предусматривалась. Что имеется в виду? Не во всех семьях, к сожалению, есть доверительные отношения между детьми и родителями. И поэтому, если возникает какая-то ситуация, и ребенок не знает, куда бежать, очень хорошо, что у него есть возможность подойти и поговорить об этом со специалистами. Но наша задача не просто анонимно что-то решить с подростком. Он-то обращается анонимно, но если там действительно возникают mm-hmm. какие-то проблемы, требующие дальнейшего и медицинского решения, или социального какого-то решения, мы больше видим свою задачу в том, чтобы убедить его выйти на контакт с родителями. Так? Конечно, мы же не можем все равно без значимых взрослых, как это называется, что-то предпринять, какие-то шаги дальнейшие в плане того же аборта или решения каких-то ситуаций. Поэтому вот приходят анонимно, но мы их выводим на то, что сюда надо привлекать своих близких родственников. Для чаще того, щоб все это родители. Конечно, вирішить. Конечно. Який найменший вік дівчини, яка з проблемою аборту зверталася до вас? Незаплановою вагітності і рішенням аборту? Это 15 лет. У нас в Полтаві? Да, да. Угу. Ну, дальше мы уже передаем это все равно во взрослую женскую консультацию, просто мы привели к тому, что эта девочка решала этот вопрос совместно с мамой, и ей было легче уже какие-то выбрать правильное решение. Дякую, повернемося ще до цієї теми. Владико, скажіть, будь ласка, до вас до собору приходить чимало людей, які вважають, що їхні громадські шлюби законні, нормальні, адекватні. Чи проводите якусь ви з ними роботу? І найголовніше, чи допускаєте ви їх до причастя? Якось з ними говорите, працюєте? Ну, у нас в православній церкві питання сексу, питання шлюбу визначено, да? А якісь таких речей дещо залишається не регламентовано чітко і однозначно. Безперечно, що статеві стосунки до шлюбу регламентовані однозначно. Це називається блуд. Грецьке слово порнія, порнографія від цього, так? Блуд, гріх. Зрада шлюбна – це перелюб. Так? Тобто, однозначно, мова йде про блуд, коли відбуваються такі от сексуальні стосунки. Тому вся проповідь церкви побудована на тому, що зберігайте свою дошлюбну чистоту. Хоча це голос вопіющого в пустині, да, сьогодні, тому що це сприймають як якийсь, я не знаю, архаїзм. А якщо людина сповідується, ви її допустите до причастя? Ви знаєте, звичайно, ми допускаємо людей до причастя, хоча є канонічні обмеження, які сьогодні церква, на жаль, ми не можемо в повній мірі, наприклад, там за блуд, там є єпітемія, коли там кілька років не допускають людину до причастя. Слава Богу, що та людина прийшла і посповідала, mm-hmm. що вона визнала, mm-hmm. що це помилка. Тому mm-hmm. ми готові її підтримати, переконати. І ми переконуємо, на моєму віку був випадок, коли я переконував дівчину не робити аборт, не вбивати дитину, mm-hmm. але батьки її
на жаль, переконали її в зворотньому, тому ми нічого не змогли вдіяти в цьому. Дякую вам за відповідь. Як у дитини сформується ставлення до тіла, до тілесного задоволення, до фізичного контакту, до продовження роду? Це залежить від того, який зразок подають їй найближчі люди, батьки. Необхідно спокійно і адекватно пояснювати молоді, що секс сам по собі не хороший і не поганий. Тут важливо правильно ідентифікувати цей процес, розуміти, що дитина з'являється з любові, і саме любов є рушієм усього – нормальних, правильних стосунків, хорошої, повноцінної сім'ї, власної ідентифікації людини в цьому світі. Зрозуміло, що під час будь-яких проблем, які виникають у кожного, правильна медична допомога тут найраціональніша. У нас зараз невеличка пауза і увага на екран. Протягом другої половини ХХ століття і на початку третього тисячоліття спостерігається стійка тенденція як у Європі, так і в Україні зниження віку сексуального дебюту молоді та підлітків. У більшості випадків для періоду початку статевого життя характерна повна непоінформованість або недостатня інформованість партнерів щодо можливих негативних та небезпечних наслідків незахищених сексуальних стосунків. В сучасних умовах важко опиратися бажанню вести активне сексуальне життя, оскільки звідусіль атакують заклики це робити – кіно, музика, інтернет, преса, реклама тощо. 40% подростків вступають в пологові взаємоотношення в возрасті 15-16 років. Ранні пологові взаємоотношення приводять, прежде всього, к незапланированной беременності. Существує около 40 заболівань, які передаються половим путем. Все ви знаєте. Это и сифилис, и гонорея, и трихомоніаз, значить, и генітальний герпес. 75% вагітності у підлітковому віці закінчується її перериванням. Офіційна статистика абортів в Україні свідчить про те, що протягом року в нашій країні проводиться від 370 до 450 тисяч таких операцій. За неофіційними даними, ця цифра сягає до 1 мільйона. 15% від усіх абортів роблять неповнолітнім. Очень многим, особенно мальчикам, кажется, что это безопасная операция, что никакого отрицательного воздействия на организм девочки-подростка она не оказывает. Но на самом деле это и физическая, и психологическая боль. Очень много после абортов возникает очень много различных медицинских осложнений. Рішуче ні, сказане сьогодні, не означає відмову від статевого життя назавжди, проте дає можливість розпочати його гідно, вчасно та безпечно. Розсудливість і обережність у статевих зв'язках та виборі партнера приходить з віком, тому квапитись не варто. Друзі, а ми нагадуємо вам, що для нас дуже важливою є ваша активність на сторінці програми «Ти молодий» у Фейсбуці. Тож, сміливо висловлюйте свої думки, коментуйте, можете ставити запитання до гостей нашої студії. Жвавіше, ви ж молоді! Наші діти можуть на тверду п'ятірку вивчити, як користуватися презервативом, як убезпечити себе від небажаної вагітності, у який період циклу починається овуляція, але абсолютно не розуміють при цьому свою приналежність. Тобто, як це бути жінкою, як це бути чоловіком. Відповідно, з цього вже породжуються інші питання. Що таке справжня любов? Що таке сім'я? Яке значення має шлюб у сучасних реаліях? Лена, почнемо, мабуть, з вас. Ну, я хочу сказати, що как бы, от воспитывая, да, своїх сыновей, я сразу говорю, що когда ты встречаешься с девочкой, ты должен понимать, что если ты становишься, ну, заниматься, решаешься на то, что заниматься с ней сексом, ты должен нести ответственность. И если вдруг девочка твоя станет беременна, то это не ее проблема. Это, как, это будущий ребенок, это будущая жизнь. И если так случится, то несмотря там, на то, что как там, то уже ты должен, уже будешь отцом, и ты должен воспитывать этого ребенка, и по-другому этого быть не может. То есть не просто так надо объяснять ребенку, как там предохраняться, но и готовить тому, чтобы он сразу брал на это, быть ответственным за это. А с девочкой, когда вот у меня одна дочка, вот планирую, да, разговаривать, я хочу ей объяснить, что
Я столько знаю покалеченных судеб, когда родители говорили, так, сделай аборт там, в 15 лет, потом эти девочки не могут выносить ребенка, это они месяцами лежат на поддержке, это все так страшно, это все, когда каждая девочка должна понимать, что ранний секс, и тем более аборт, это очень страшно, это может быть полностью покалеченная просто судьба. Мне кажется, тут очень много зависит от родителей, не только в плане воспитания, ну и естественно про это, но дети, подростки, это все еще дети, они уходят в секс, потому что им не хватает любви. И с одной стороны, когда мы говорим про то, что любовь – это секс, мы с одной стороны закладываем им моральную связь, да, что ты любишь человека, и ты тогда можешь как-то делить с ним свое тело. Но с другой стороны, если мы говорим только об этом, что любовь и секс – это два очень тесно связанных понятия, для меня это так и есть, то а им не хватает этой любви, то они потом начинают искать ее через тело, потому что дома не хватает отношений, потому что дома я парень или девушка, с которой родители не общаются, или я не могу уже с ними общаться, которому не хватает элементарной нежности, ласки, того, что мы делаем с маленькими детками, там, обнимаем, целуем и так далее. То есть просто какого-то такого контакта, нормального контакта и взаимодействия. Дети потом ищут это там. Вопрос в том, что они его там не всегда находят, скорее не находят. И отсюда очень много проблем и появляется. Карина, понятие сексуальности, як ти будеш пояснювати своїм дівчатам з віком? Що таке жіноча сексуальність і привабливість? І чи може секс бути навіть в тій же рекламі правильным, красивым? Ну, реклама – это же манипулятивная вещь. Мы должны это понимать, что это манипуляция для того, чтобы мы пошли и купили. На уровне инстинктов, да, вот наше сексуальное проявление – это инстинктивное. Это заложенное в нас природой. Но это не значит, что мы должны его, ну как, это естественная часть жизни, но это не вся жизнь однозначно. И, соответственно, для меня важно научить детей своих мыслить критически, выбирать и отсеивать. Для меня самой сексуальность – это не о вызывающем поведении, это не о том, что я открыта и готова, да, прямо сейчас там, с многими или к большому какому-то опыту. А для меня это скорее про чувствование собственной естественной наполненности, хорошего качественного контакта с телом, когда я понимаю, что мне хорошо, что мне плохо, во многих проявлениях, не только в контексте непосредственно половых отношений. И ну, мне кажется, что это путь, и мы проходим его вместе со своими детьми где-то, поэтому должны замысливаться, что мы им говорим, что мы им транслируем. Не просто смотреть на то, да, что там они смотрят, а пускай смотрят, обсуждать, разговаривать, закладывать основы. І как бы, от этого зависит і наше будущее, в тому числі і їх. Я так розумію, що нам треба батьків виховувати спочатку, щоб вони вміли це дітям пояснити. І дуже я тут погоджуюся ось з експертами вашими, що дуже важливо виховувати відповідальність в дітях. Тому що всі сьогодні засоби масової інформації говорять про контрацептиви, про стримання. Та розкажіть суть, що Бог заклав в нас потяг. Потяг чоловіка до жінки закладений Богом. Це природня річ. Але будь-яка природня річ, коли вона стає гріховною, коли нею зловживають. Наприклад, потреба в їжі – це природня, це закладено Богом. Але якщо ми обжираємося, то які наслідки від цього? Хвороби, ожиріння, проблеми і так далі. Такі ж самі наслідки від секс-нестриманості і такого безалаберзного сексуального життя. То про це треба говорити. А всі засоби інформації говорять нам про контрацептиви, про те, як треба виховувати, підтримують розбещеність. Тільки ви ж там оберігайтеся від вагітності. Так, ви це робіть, та, ви робіть обережно. Навчіть спочатку, які наслідки, для чого це, а тоді вже говоріть, народіть 5 дітей, тоді говоріть про контрацептив. От так треба виховувати дітей. У нас не виходить конфлікт, тому що, в общем-то, ми всі смотрим в одному направлінні. І дійсно хочеться сказати, що, в общем-то, воспитання сексуальності – це, прежде всього, воспитання уміння построєння міжлічностного общення. Умение дать ребенку умение познать самого себя, познать другое лицо другого пола, иметь информацию от них, чтобы из этого он мог
понимать роль свою в этих межличностных общениях и, в общем-то, понимать, что это прежде всего взаимодоверие и взаимоответственность. И это мы пытаемся донести до подростков, и действительно, когда говорим мы на эти темы, хочется прежде всего уже им дать понятие того, что осознанное родительство, которое их ждет, это тоже уже тут надо понимать, когда они собираются стать родителями, что в этом и будет их задача передать своим детям вот это отношение правильное, в общем-то, воспитание детей, потому что вообще сексуальное здоровье – это прежде всего не медицинская сфера. Психологично, это психологичная сфера, mm-hmm. это именно общая культура человека, его отношение к жизни, mm-hmm. отношение с окружающими. Так, так, так. Це поэтому, питання набагато більш філософське, ніж здається. Тут і, ви знаєте, є проблеми, коли вот у нас к психологу теж приходять подростки з проблемами міжлічностного общения, в тому числі і з сексуальними вопросами, і їх приходиться виводити на те, що сюди треба і родителей привлекати, то, в общем-то, ми сталкиваємося іноді, що з подростком легче знайти общий язик, чим потім з родителями. Вони дуже вміють ставити стіну і не хочуть слышати і приймати проблеми подростка. І, звісно, від цього дуже багато... В авторитарному режимі нічого хорошого не вирішується, зрештою. Подруга була... в другом городе сейчас живет, она со своим мужем, они прожили 27 лет вместе, но они не сошлись в 15 лет, ей ему было по 15 лет. Они просто не то, что там, они вместе сошлись и стали вместе жить с этого mm-hmm. возраста. Когда ее сыну было 17 лет, она говорила, нет, мой мальчик не такой, мой мальчик таким не занимается, и он в ближайшие несколько лет этим заниматься не будет. Когда я говорила, что ну, ты подумай, как бы, а ты там что? Она говорила, нет, и слушать я об этом не хочу, и разговаривать мне с ним об этом рано. Сначала надо воспитывать родителей. Мы это даже встречали среди врачей, то есть, казалось бы, люди уже образованные, да, должны вообще понимать эту всю проблематику, и тем не менее сталкиваясь, что... Та даже вот то, что у нас была возможность те же презервативы дать, это не есть что понукание к ранней сексуальной жизни, но мы понимаем, что все равно в среде подростков все может случиться, и вот говорим там своим коллегам, вот возьмите, у вас же уже дети подросткового возраста, вы должны их поставить mm-hmm. в известность, mm-hmm. уже должны им объяснить, чтобы не было... Та ви що, вони у нас не таким готова. Не займаються. Та ми знаємо вже, що всіх, займаються, а батьки не хочуть прийняти, що таке можливо для їх дитина. Є великі такі крайності. З однієї сторони, коли ми, якщо просто говорити про те, що ну, цим точно не можна займатися вот, до брака, да? Наприклад, ісходити тільки з такої позиції, і при цьому ще додати, не дай Бог, говорю як психолог теж, да? Не дай Бог додати красок про те, як це плохо, яке-то грязне діло і так далі, то ми потім на виході маємо через время большие проблемы. Конечно. Большие проблемы в репродуктивной сфере. Либидо гальмуется. Там много всего. И вплоть до того, что через психосоматику развиваются и раковые заболевания. Mm-hmm. И этого сейчас очень много. Уже раз тут дискуссия, Слушайте, наш народ по 10 детей мали батьки. Никто детям ніколи не говорив про якісь такі речі, да, нічого там не руйнувалося. Тобто, в принципі, не було прийнято батькам розповідати дітям. Ну, хай от 100 років сьогодні революції, да, то і більшовицького ага. перевороту, яка натворила нам багато проблем. Це звідти мені видається. До революції ніхто цього дітям особливо не розповідав. Народжували по 10 дітей, ніяке лібідо, нічого там не затрималося, нічого там не руйнувалося. Все нормально було. Тому, що... Проблеми були, звичайно, були. Просто треба по-іншому будувати систему виховання сексуальну по-іншому, а не в якійсь одній площині. Mm-hmm. Так, як в нас от наше розбещене теперішнє суспільство, або ті, хто рухають оцей рух. Тому що, наприклад, одностатеві шлюби, гомосексуалізм, якщо б в Франції вийшли мільйони люди, протестуючи проти легалізації одностатевих шлюбів, але уряд все рівно прийняв це, то хтось це штовхає. Mm-hmm. Тобто не йти в цьому руслі, а рухатися в етичних межах, обговорювати це і приймати спільне рішення і слухати голос, ну, я не кажу мій, да, але хоча б Божий, да, є Біблія, врешті-решт, є церква, почути ці нюанси.
багато цікавих думок, але, на жаль, ефірний час нас впливає, тому ми намагаємося швидше, щоб тримати динаміку. Під час підготовки до сюжету я читала інформацію про те, що під час правильних стосунків між хлопцем і дівчиною спочатку формується платонічне лібідо між ними, тобто бажання більше спілкуватися, більше часу проводити разом, обмінюватися досвідом і так далі. Потім з'являється еротичне бажання бути ближче, доторкнутися одне до одного, якось, можливо, обійнятися, але це все на дуже доброму, хорошому рівні. Останнім ключем є саме сексуальне лібідо, яке свідчить про те, що пара вже готова займатися статевим актом. Якщо в такому розпорядку це все формується, то стосунки в парі розвиваються правильно і гармонійно. Якщо є якісь перекоси, відповідно, будуть проблеми. Як уберегти нашу молодь від нав'язливої інформації в інтернеті, яка дуже часто заважає їм навіть під час просто підготовки домашніх завдань, у наступному сюжеті. Іноді хтось, окрім нас, виховує наших дітей. Неосяжна і підступна мережа інтернет полонить підлітків часто без нашого відому. Реклама та банери еротичного і порнографічного змісту з'являються навіть тоді, коли дитина просто готує домашні завдання. Тож, як захистити підлітка від нав'язливої інформації? По-перше, необхідно налаштувати фільтрацію в пошуковій системі комп'ютеру. По-друге, обов'язково промоніторити контент соціальної сторінки вашої дитини і, якщо потрібно, встановити його фільтрацію. Незайвим буде також встановити спеціальні програми, через які батьки зможуть відстежувати та контролювати ті сайти, на які заходить їхня дитина. Безперечно, це піклування має бути ненав'язливим, аби остаточно не втратити довіру ваших дітей і водночас уберегти їх від того бруду, що може бути в інтернеті. Друзі, чомусь ви недостатньо активно підтримуєте нас у Фейсбуці. Наразі маємо 7 перепостів і хотілося б трошки жвавіше. А ми продовжуємо нашу розмову. На цю тему можна говорити дуже довго, але дітям необхідні не теоретичні базові знання, а конкретні поведінкові знання. Наприклад, чому не треба розмовляти із чужими людьми на вулиці, як відрізнити маньяка у тому ж інтернеті. Надалі, як сказати «ні», наприклад, або якщо сказати вже так, то як убезпечити себе далі від вагітності і хвороб. Для підлітків головне не сексуальність, говорить Олександр Шадура, психолог, дитячий сімейний психотерапевт, а почуття приналежності до групи однолітків. Треба допомогти їм не просто виробити свій погляд на сексуальні проблеми, а отстоювати його в кожній конкретній ситуації. А це, звичайно, треба виховувати. І насамперед власним прикладом. Секс – це нормально, але для цього потрібні певні ціннісні установки, які зрозуміло, що формуються не протягом одного дня. Вміння зробити ситуацію комфортною і, найголовніше, сексуально безпечною. Адже наслідки, які можна потім буде отримувати уже в майбутньому, можуть бути дуже поганими. Зважаючи на ті зміни, які відбуваються у сфері сексуального виховання, ми розуміємо, що перший секс, як і раніше, як і мільйон років тому, це новий емоційний досвід для підлітка. Тому дуже важливо правильно підготувати дитину до цього. Ми швиденько прощаємося з нашими гостями. Дуже дякуємо вам за коментарі. Насправді, тема дуже обширна і про це говорити можна багато. У нас сьогодні в студії є експерти, люди, які стикаються із проблемами, які стосуються сексуального виховання. Дякую усім. Якщо ми не відповіли на твої питання, це означає, що ти просто нам їх не поставив. А ми завжди відкриті для спілкування. Пиши нам на сторінці у Фейсбук, приходь на наші медіаплатформи, залишайся у темі, слідкуй, не бійся робити нові кроки, але завжди мисли правильно і раціонально. Не впадай у крайнощі, залишайся активним. Люби життя, у світі стільки всього хорошого, адже ти молодий. Thank you.
But you see, a woman makes a better man. You set your fool to home.